специальной операции проследует колонна новой, щойно закупленной або выпущенной, або щойно відремонтованої техніки. Згідно плану на 15-17 роки на переозброєння та оновлення військової техніки заплановано виділити понад 40 мільярдів гривень. І це дозволить модернізувати, закупити і поставити у війська літаки, вертольоти, бойові кораблі та катери. І це лише скромний початок. Ми повинні, обов'язково повинні, зміцнювати нашу армію. Бо хто шкодує грошей на своє військо, буде годувати чуже. Тільки ціною колосальних надзусиль всього народу зможемо захистити незалежність, життя і безпеку кожного, наше право вільно жити на своїй українській землі. Понад 20 років приживалося наше синьо-жовте свято незалежності. І тепер насправді стало всенародним святом. Ще ніколи за 23 роки цей день не був таким величним, як сьогодні. Ще ніколи люди не відзначали його так щиро, як тепер. З українськими прапорами в кожному віконці, на кожному балконі. І це незважаючи на важкі часи, які зараз переживає країна. За урочистістю, за піднесенням, свято незалежності для нас немов Різдво. Бо це насправді і є народження нової країни, України. З Днем Незалежності вас, друзі! Слава Збройним!